Експозицію в музеї науки і техніки «Experimentanium». Наша експозиція спрямована на те, щоб показати дітям, що високі технології – це можливо, це весело і це дуже цікаво. Поскольку мы инженерная компания, то наша цель пропагандировать профессию инженера, программиста и пытаться, в общем-то, привить любовь с малого возраста к техническим дисциплинам. Assisted in a bright future.